Пришвидшити надання послуг, зробити їх дешевшими, якіснішими і розправитись з корупцією. Все це стане можливим, якщо в Україні запровадять електронне врядування. Переконані експерти, пропонують рухатись у 4 напрямках. Електронна взаємодія між органами влади, це дозволяє пришвидшити обмін інформацією між органами влади, усунути використання паперових довідок і спростити процес взаємодії між органами влади. Другий напрямок – це електронні послуги, адміністративні і інші послуги. Третій – це відкриті дані, інформація про доступ до урядових даних, відкритість влади. І третій, четвертий напрямок – це електронна демократія або участь громадян в прийнятті рішень. Єдину для всієї країни систему електронного урядування робоча група Кабміну виклала у так званій «зеленій книзі». Перед тим проаналізували проблеми. Тепер документ винесли на загальне обговорення. Кожен бажаючий може зайти на сайт і внести на зелені сторінки свої зауваження. Це старт проєкту, і дуже важливо, щоб до нього долучалося якомога більше, в першу чергу, професіоналів, тих, які займаються створенням конкретних сервісів, для того, щоб їхні проблеми, їхні побажання були реалізовані відразу і потім не потрібно було переробляти. Обговорення триватиме 3 тижні. Після того, врахувавши поправки, представлять білі книги з детальним планом дій по всіх напрямках. Фахівці кажуть, процес впровадження е-урядування – то не 1 рік. Особливо важко переконати у його дієвості як тих, хто надає послуги, так і їхніх споживачів. 2 роки назад на конференції, яка була в Вінницькій міській раді, представник Естонської академії електронного урядування показує, як він в онлайні отримав дублікат паспорта за кордоном, або як він отримав якусь довідку. Це все він, не виходячи з конференц-зали, в себе на домашню пошту отримував ці документи. Якщо ми можемо переконати людей, що таке може бути, і що вони не будуть чистити в черзі за паспортом, за якусь довідку, і автоматично буде нараховуватися пенсія не для того, щоб вони ходили між собою, носили паперові носії, то це буде затребувано. За підрахунками експертів, електронну послугу можна отримати майже в 4 рази швидше, ніж паперову, та у стільки ж дешевше. Та для країни користь. Сьогодні електронний документообіг в одному Кабміні економить щомісяця до 2 тонн паперу. За рік це вийде 0,5 гектара невирубаних дерев. Оксана Светенко, Євген Кришталь, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».